Спекулируют на трагедии в Сергиевом Посаде и допускают, что к ней имеют отношение украинские спецслужбы. Ну, то есть западные журналисты таким образом прекрасно осознают террористическую сущность киевского режима. Пришел, наверное, в суд, а из жопы у него торчат все шапки из его гардероба. Нет, мужчина, но если у вас в жопе засунуты все шапки, то тогда 7 тысяч рублей. Ну да, досадно, но война же. Ну то есть мы бы поняли, удар беспилотника. Ну, вчера же была довольно серьезная, мощная атака ВСУ. Будем всех бомбить. Так он вообще до нас не долетел чуть-чуть. Офигеть, шлюз приземлился. Ой, господи помилуй, какой кошмар, а? Вчера... Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Лайф. А це свіжий випуск, присвячений тому, що росіяни брешуть кожен раз, як тільки відкривають рота, але ми маємо це фіксувати, аби знати, як змінюються їхні настрої та наративи. Тож не забувайте лишити нам вподобайку для поширення всієї зібраної інформації. Ну і, звісно ж, пам'ятайте, що для нас буде великою честю, якщо ви підпишетесь на YouTube-канал Курбанова Лайф і залишитеся з нами. Саме сьогодні тільки в нас ви дізнаєтесь, що Бог за щось наказує тих росіян. Господи помилуй, хахли знов бомблять. І ні, на цей раз не бамбас. Дістається ледь не кожного разу, ледь не кожного дня саме Москві. Безпілотник прилетів прямо сюди. Безпілотник? Ага. Чуть до нас не долетів. На Внуково закрили пространство. Так он вообще до нас не долетів чуть-чуть. Офігеть. Шлюз приземлився. Ой, господи помилуй, какой кошмар, а? Та, отак буває. Розпочинаєш війну і кажеш, бомбіть, будь-ін тільки хехлов. А потім раз, минає півтора роки, і що? І тобі летить оцей бумеранг відповіді. Тепер безпілотники стали ледь незвичайною справою для недорогих москвичів. Сподіваємося, що і мешканці інших російських регіонів не будуть на українців ображатися і незабаром отримують свою порцію бавовни. Ну, а інші від того самого ледь не впадають в ейфорію. Це вже не українофоби, а навпаки Україну люби. Ті, що дуже часто мені, до речі, пишуть і кажуть, що вони чекають Збройні Сили України. Мовляв, ЗСУ прийде і порядок в Росії наведе. Тож вони аж із штанішек вистрибують від радощів, коли бачать дронові атаки. Можливо, їм здається, що це перші передвісники свободи від тиранічного режиму кремлівського старця Путіна. Хоча ні, недорогі росіяни, я ще раз і ще раз вам нагадую. Ваша незалежність, ваша свобода тільки в ваших руках. Ми дійдемо до наших кордонів, плюнемо на кордон із Росією, побудуємо собі паркан, а далі вже тягніть самі. Такого потока сильного взрыва просто одежду сдувало. У меня, я была в шоке, мыслей в этот момент никаких. Сразу пригнулась, потому что понимала, что прилетел. Естественно, сразу первая мысль, что это беспилотник. Нагибаешься, смотришь, смотрю, безумно огромный взрыв. Вот сняла на видео этот взрыв и клубок дыма. На рабочее место, когда пришла, на моем рабочем месте, на клавиатуре такой посыпанный потолок. То есть на зданиях это тоже... отразилось, окна почувствовали, стены, и вот у меня вот эта пыль от потолка на рабочем столе была. Очень сильный взрыв был. Ну, окна целы, сильных разрушений? Нет, окна целы, сильных разрушений нету, просто был мощный взрыв, и это слышно было, слышали все коллеги в офисе, даже которые окна не выходят не на эту сторону, поэтому разрушений сильных нет, просто очень страшно. Представьтесь, пожалуйста. Меня зовут Мария Иванова, мне 25 лет. Та, ну і до цього, звісно ж, треба звикати. Хоча офіційна влада, скоріш за все, за доброю традицією, знову засуне голову, десь собі в сідниці і зробить вигляд, що все під контролем. Потір нєт, атак нєт, дрони збиваються. Взагалі, тепер, аби зрозуміти, був прильот чи ні, навіть не потрібна розвідка Буданова. Потрібно лише відкрити офіційні російські джерела. А там кожного разу Алінігурський гарняк живіє всіх живих. Завод під Москвою? Ні-ні, що ви. Він не детонує, а вибухає від піротехніки. Хоча, здається, навіть пропаганда починає щось усвідомлювати і здогадуватись, що їх кожного разу обдурюють, коли кажуть, що нічого страшного не відбулось. Досадно. Ну, війна же.
Ну, то есть мы бы поняли. Удар беспилотника. Ну, вчера же была довольно серьезная, мощная атака ВСУ. И на подлете к Москве посадили несколько БПЛА. На Крым они направили 19 штук. Но тут был не беспилотник. Тут все было гораздо хуже. Это было какое-то образцовое, вопиющее, потрясающее, вот не дающее никакого шанса это понять и объяснить, разгильдяйство, бесхозяйственность, вот крайняя степень расслабленности, доходящей, ну, я даже не знаю до чего, но вот, знаете, есть такое русское слово «расслабленный», «парализованный», значит. Вот сейчас называют «парализованный», в русском языке слово «расслабленный». Вот это вот то состояние, в котором, как мне представляется, по-прежнему пребывает изрядная часть и нашего общества, и наших элит, и наших начальников всевозможных. Как это могло приключиться, что на территории военного завода на втором году войны выясняется, находится какая-то шобла арендаторов, которые производят там черт знает что, в том числе салюты на 9 мая. И вот, к слову, это обстоятельство, то, что вот эта вот компания, которую называется она «Пиро Росса», ее теперь вроде как намерено назначить главным виновником в этой трагедии. Вот что-то мне подсказывает, что компания эта, вот «Пиро Росса», она тоже вот не сбоку припеку, она не из ниоткуда взялась. Потому что стать просто так поставщиком Минобороны, они поставляли салюты для Минобороны, вот те самые знаменитые машины, которые тут на Ленгорах стреляют каждое 9 мая. Ну, то есть кто-то там должен был быть, ну, таким серьезным человеком. То есть не мурзилки какие-то. Я ничего не утверждаю, я фактически просто задаю вопрос. Но даже если они и мурзилки, а кто объяснил бы, хотя второй день никто даже не собирается объяснять, откуда на территории военного завода оказался сугубо гражданский арендатор, причем с опасным производством? Я прям бачу, як всі відомства, міністерства, інституції кинулися це пояснювати. Хоча з іншого боку, мені здається, що дуже символічно. Бачите, як ця нібито структура, компанія мала контракти з Міноборони. Тож Москва трошки раніше, аніж на 9 травня, але пропахла порохом. Ну і візки точно з сідіною в них після того, як воно все... Знову і знову хочеться сказати, а що ви думали? В цю гру можна грати удвох. Ну і давайте, поки серед нас ніде немає Дмитра Медведєва, будемо мислити трошки тверезо. Якщо вони не здатні прикрити цитадель зла, серце Мордора, ну тобто Москву, що в них там може відбуватися на фронтах, якщо велетні ЗСУ щодня знищують їхню протиповітряну оборону на фронтах? Ну, звісно ж, звісно, що я кажу дурниці. В них суцільна перемога. Так, ясно, хтось може написати, що ока нічком від мене потягнуло. Ні, друзі, на роботі я не п'ю. Єдине випарування, яке я можу сприймати, це, звісно, хмель від російської пропаганди. Однією рукою вони справді підкреслюють, наскільки вони невдахи на різних фронтах, з іншого боку одразу кажуть, та ні-ні-ні, але ми все одно перемагаємо. Говорят сегодня наши командиры, если ложка дегтя есть, она такая не то что неприятная, но с ней надо просто сегодня принимать решение. Это засилие беспилотников украинских вооруженных сил в воздушном пространстве над нашими войсками. Да, есть рэп, да, есть давить, не хватает. Они тоже стараются нас обмануть. Они переходят на другие частоты, они уходят на более высокие. Нам сегодня вот эту систему надо моментально. Сегодня нужно, чтобы промышленность жила прямо там. Вот под работе на 42-й дивизии, 810-й бригаде, 155-й, 40-й морской пехоты у десантников. И на месте смотрела, что происходит, как их давить. Потому что, к сожалению, все-таки ущерб он наносит прилично. От этого не надо отказываться. Ну и второе, я хочу, чтобы услышали, все-таки ракеты на ТОР-М2 нам нужны намного большем количестве для того, чтобы эти беспилотники не летали. Это единственная ложка дегтя, которая есть. В принципе, да. А так, никаких проблем. Навіть зараз на питання «What's going on?»
Що це летить по Москві? На болотах завжди відповідають – це спецоперація. Бо росіяни, вони ж не воюють із братнім народом. Ну і з українцями. До речі, я хочу нагадати, що українців в принципі не існує. Ми з вами – це просто пропогані, перепрошиті росіяни. Вони, звісно ж, не починали війну. Вони, виявляється, просто роблять світ кращим. Так-так, війною, вбивствами, мародерством, катуванням та гвалтуванням вони рятують світ. Ну знаєте, як на цих конкурсах краси, коли виходить якась прекрасна, красива дівчина, і вона каже, я мрію про мир в усьому світі, всі плачуть, аплодують. Це, власне, історія і про самих росіян. В отличие от них, когда понимаем, что российская армия наносит точечные удары по военной инфраструктуре, относимся к этому с пониманием и даже с определенным чувством гордости, что российская армия эффективно уничтожает эти объекты. Но с другой стороны, когда там неудачно сработала украинская система ПВО, их ракета попала в мирное здание, дом, и погибли... значит, получили ранения простые жители, мы сопереживаем, хотя многие из них антироссийски настроены. Они, конечно, радуются. На Украине да. В виде акулы для деток сшили мягкую игрушку. Акула, я напомню, съела россиянина на курорте в Египте, и там теперь снимают мультфильмы на эту тему и продают ее в детских магазинах. Вот, мол, ест русню, все бесконечно рады. Просто вот всякий раз, понимания, с кем воюем, кто мы такие, потом выходит трансгендер и говорит, что это они люди, а мы не люди. Ну, вот, вот так. Да, но мы выше их человеколюбие и желание сделать мир более справедливым – это черта нашей нации. Нам надо так продолжать, потому что на нашей стороне правда. Я просто не можу, я коли слухаю, вони буквально сьогодні знову запустили по нам кинджали. Як же вони намагаються зробити світ краще? Вони докладають всіх зусиль. Вони від себе відривають майбутнє, свої статки, вони нищать економіку. Все заради того, аби цей всесвіт був набагато кращим. О май гад, як ми одразу цього не зрозуміли. Ну і звісно ж, ІГІЛ, Талібан і Україна. Приблизно так виявляється, нас приймають на Заході. Через кому? Ну, тому що ми, і тільки ми з вами, це терористична держава. Саме тому, ага, німці нам і передають нашому командос нові ракети. Ось незабаром. Ну, а дід Байден продовжує насипати грошей на озброєння. Це я просто вам, знаєте, як на перекладах показую, що вкидають ці недоумки, і що насправді відбувається в Європі та Америці. CNN и британская Sky News спекулируют на трагедии в Сергиевом Посаде и допускают, что к ней имеют отношение украинские спецслужбы. Ну, то есть западные журналисты таким образом прекрасно осознают террористическую сущность киевского режима. Хотя в нашей прокуратуре сообщили, источником детонации стал склад и только склад с пиротехникой в арендованном помещении на территории предприятия в офисе компании «Пиророс», которой и принадлежит этот склад, прошли обыски. Сегодня были допрошены сотрудники фирмы, изъяты документы, технический директор компании задержан. В результате взрыва в Сергиевом Посаде за помощью к врачам обратились 60 человек, 14 из них до сих пор остаются в больнице, женщина скончалась. Еще 12 человек при этом числятся пропавшими без вести всю ночь. Спасатели разбирали завалы, работы продолжаются и сейчас, к ним привлечены 400 человек и почти сотни единиц техники. А ви взагалі помітили, які вони хитрожопі жуки? Ну от дивіться, офіційно вони не можуть сказати, що цей завод чи фабрику бомбанули українці. Ну бо інакше буде питання, що ж забирає, де ви були, чому не захистили. Але при тому вони посилаються на західну пресу, яка каже, що можливо до цього дотичні українці. І чому би через них не сказати, що ми терористи, але ж насправді то просто воно вибухнуло само по собі. Ні-ні-ні, ви що, ми там все бдім, небо, землю, під землею, вода, все під контролем. Кожен раз філігранно вони маніпулюють інформацію. Але все одно, в них зараз прослідковується, останнім часом, надзвичайно цікавий тренд. По-перше, самі росіяни дедалі більше мають претензій не до українців, мої ви малесенькі терористи, а до тих, хто пішов рятувати нас із вами. Там десь накостеляли СВОшнику без ноги. Свіжі історії наваляли спиногризу СВОшника. Здається, в Росії назріває така собі емоційна
пожежа, яку вже зараз не може своєю люттю та ненавистю навіть загасити сам Соловйов. Город Екатеринбург. Мерзавец. Срывает шапку и оскорбляет ребенка, отец которого воюет в СВО. Этого подонка зовут Александр Неструев. Ленинский районный суд выносит приговор. 7 000 рублей. 7 000 рублей. 7 000 рублей! Класс. Но за 7 000 рублей он каждый день это будет делать. Каждый день. Посмотрите. Эту шапку, придурок, родителям своим, идиот. А может этому в жопу засунуть все шапки из его гардероба? Значит, этот пи***ло гребаное пришел, наверное, в суд, а из жопы у него торчат все шапки из его гардероба? Нет, мужчина, но если у вас в жопе засунуты все шапки, то тогда 7 000 рублей. Отец мальчика на фронте воюет, а ты этому подонку... 7 000 рублей? Вы что решили, что вы как долбанный Центробанк? Который всю страну на уши поставил и даже не объясняет, какого хрена курс так скачет, что над нами вся заграница теперь смеется. За последний месяц произошло уже несколько случаев, когда с ветеранами специальной военной операции с особой жестокостью расправляются люди, далекие от любви к родине, прячущиеся от призыва и поддакивающие словам либеральных заграничных СМИ с мнимым пониманием демократии. Все понятно, просто мы там перебираем время. Вы этого хотите? Вы хотите, чтобы народ потерял доверие к тем, кто должны народ защищать? А я вам так скажу. Нужен СМЕРШ. И я готов его возглавить. И этот СМЕРШ зайдет не только к Баязитовым, Устроевым, не только к подонкам забайкальским, но и к тем, кто считает для себя возможным оценить их деяния в 7 тысяч, 30 тысяч. Этот СМЕРШ спросит жестко. По действующему законодательству Российской Федерации. Я знаю, що вам завжди важко зібратися після його виступів. Мені теж. Він, звісно, з своєю ненавистю зносить все. Але у той же час набагато менше паніки на територіях бананових республік. Де Чепушилін раптом вирішив повертатися до, знаєте, звичного, нормального, прийнятного життя. Бо ж на фронтах, ви пам'ятаєте, все під контролем. Ну і навіть вже каже, що будуть відкривати школи. Ну бо ж підручники з історії новенькі ж написали, треба тепер комусь їх напарювати. В мене тільки єдине питання. В цих школах все ж таки будуть бідолашні діти Донбасу, чи там, як завжди, буде військова техніка, воєнні ці угрупування нікчемних найманців, які підслуговують кремлівському режиму? Як, власне, насправді там все буде виглядати? А що там бомбосховища? А що там прильоти? Я нічого не хочу сказати. Але в нас війна, і принаймні на контрольованій Україною території, намагаються створити інфраструктуру. Діти теж повертаються до шкіл. Але питання безпеки – це завжди номер один. Ми там з ними прорабатуємо, щоб, де це можливо, запустити в очному режимі. І по максимуму. Самі обстрілюваємо райони ми діток переведемо просто в інші школи, я думаю, але там, де це можливо, Только очень обучение. Слишком долго уже, это же у нас с ковида началось. Ну, конечно. И вот, ну, все. А как это для родителей? Родители тоже ориентируются на детей, чтобы получили качественное образование, поэтому стараются выехать в другие регионы, что для нас сейчас критически неприемлемо. У нас очень много работы. Очень много работы, причем по разным направлениям. Ох, це качественне образування в ДНРщині. Я прям собі уявляю книги, які написані в Росії, історія, яка переказана недобитками кремлівського режиму, ну і далі за списком, що буде з тих бідних дітей. Ну і врешті-решт, сам же Чепушилін, ви ж маєте спитати, а де твоя донька? В яку школу, університет, техніку місцеве вона пішла? Ні, то для простих смертних. Челядь ходить в ці школи. Своєго отпрыска із спінагриза він відправив в батальйон Дубайщина. От там хай вона собі знаходиться, нехай в красивій квартирі мешкає, ходить в тихі або навпаки дуже галасливі ресторани. Ну і найголовніше, хай над її небом... хай над її головою буде безпечне, спокійне небо. А от те ті всі, хай вони підуть до цих шкіл. Ну і це ще один маркер того, як вони, не наші,
колаборанти, гауляйтери, зрадники, воїни-злочинці. Політики з Росії ставляться до наших людей. Абсолютно їм наплювати. Наших зможуть врятувати тільки Збройні Сили України. І ще один маркер того, що насправді їм давним-давно наплювати і на своїх. Я це кожен раз підкреслюю в наших програмах. От, наприклад, вдові СВОшника вирішили, ну, якусь, знаєте, компенсацію. От вона ж там втратила, ну що, найцінніше, кохану людинку, от це все, вона тепер одна, а он там герой, где-то гніет на українських фронтах. І вони, що треба зробити? Риба вже була, лід був, дрова були, на цей раз вирішили подарувати шафу. Певно, щоб ховати там якраз скелет її чоловіка. Ну, а з іншого боку, завжди можна сказати, ну, слухайте, ну, не домовину ж подарували, і вже непогано. Я пригадую історії, як в російській глибинці, наприклад, свого часу розібрали звичайний дворовий туалет, тобто вбиральню, тому що було холодно і не було дрів. Можливо, це теж, знаєте, такий план Б. Спочатку вона ховає там речі, ну, а далі буде ще й обігріватись. Мы помогли семье погибшего в ходе специальной военной операции. Проект социальный участковый был запущен по инициативе губернатора Глеба Никитина. Цель этого проекта заключается в том, чтобы участковые выполняли функцию связующего звена между жителями и различными органами и ветвями власти. Выбирали вместе с детьми эти шкафы. Они будут стоять в детской комнате. Два шкафа. Проект социальный участковый очень помогает. И он как бы нужен. Спасибо большое, что нам предложили такую помощь, такой подарок. Я работаю социальным участковым, и у каждого социального участкового есть свой участок. Вот. И я проходила по ее участку, она открыла дверь, я ей объяснила, что это за программа. У нее погиб муж в СВО и трое детей. Были проблемы материального характера, которые нужно было решать. Решить удалось, но какие-то проблемы частично. Возможно, они еще будут решаться. Когда социальные участковые поняли, что здесь необходимо помочь, Дом народного единства нашел спонсоров, которые помогли. Здесь я бы все-таки хотел отметить, почему так важно сейчас поддерживать участников СВО, членов их семей. Ну, потому что это сейчас самая главная задача нашего общества – поддержать именно эту категорию. По-перше, я завжди підкреслюю, що і Україна, звісно ж, не ідеальна. Але я так собі на секундочку уявляю якийсь заголовок. Вдові військового Збройних сил України подарували комод. Що? Так людинку, яка би подарувала цей комод, в цей би комод поклали і на фронт відправили. Ну, тобто, в нас таке не пройде. Це або пошана, або якась гидота. Це неможливо все це перетворювати в якийсь фарс. І я уявляю, знаєте, зустрічаюсь, вони вдови, где-то сидять на лавці, раніше вони обсуждали проституток, тепер, значить, своїх мужей, которых уже нет. А що тебе подарили? Ой, ти знаєш, мені таку кроватку, таку м'яку, бархатну, все, я вот сплю там одна, а тебе що? А мені шкаф, там мої вещи, я развесила свої плачки, мені їх некуда вигулювати, що мужа більше нет, но у мене зато є шкаф. А у тебе що? Ой, мені такі полки прибили в ванной, просто вообще атас, я там баночки свої розставила, і так смотрю на них, і вспоминаю його, і думаю, Боже, як класно. От, власне, і все, що треба знати про ціну людського життя. Ні, звісно, в них там є якісь гробові, путінські, губернаторські. Але зараз кажуть, що навіть за поранення вже не виплачують. То я думаю, що і вдови, які сподівалися заробити на смерті своїх благовірних, тепер лишилися винятково і з шафою. Просто якесь неймовірно нищенське суспільство. Яке щастя, що зараз ми дедалі більше і більше відкриваємо очі на те, що ми, Господь милував, не один з ними народ. Тож, друзі, не забувайте поширювати всю правду про них. Це те, що ми збираємо, не забувайте лишати свої вподобайки. Ну і, звісно, пам'ятайте, що для нас буде великою честю, якщо ви підпишетесь на YouTube-канал Курбанова Лайф і залишитеся з нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!